комісією. Це вона має рекомендований характер, це не законна там, але ж ми бажаємо, дуже бажаємо, щоб туди, куди направили ці листи до всіх звичайних органів, які займаються професійно займаються діяльністю правоохоронних органів, я маю на увазі, дали також з аудитом, який там дали тонку точну оцінку. Будь ласка. Даній комісії було доручено з'ясувати причини наявності збитковості діяльності дільниць, озеленення, благоустрій, парк, ритуальні послуги, дорожня дільниця та енергослужба. Скажіть, будь ласка, де зазначено того, що ця комісія може проводити якісь інвентаризації, якийсь аудит на підприємстві, чи оглядати матеріали на котельні, чи в будь-якому іншому місці? Якщо ви виділяєте собі самі деньги, тоді, поняли? А то ви тут розкажете, що ми тут должны. Ви нам не надали інформацію, де ви біомікс покупували, розумієте? В рішенні сесії десь вказано, що ви можете перевіряти раціональне використання коштів. Ви можете нас робити, звісно, дураками тут. Що там написано рішення сесії? Може, мені треба було ще рішення сесії прописати, в якої обуви я должен пройти на котельню? Или что мне в решении сессии? Это ваше право, в нас охорона праці, як так кажуть. Наймана людина. А розказуйте нам, як нам приходите к себе на предприятие. При этом я ну, это не ваше предприятие. Я ж вам сказав. Я ж вам сказав, надайте нам письменно обґрунтування закону. На які пункти закону ви ссилаєтесь? Ми ссилаємось на рішення сесії, яке ви самі ж це рішення сесії прийняли. Як може збитковість тоді перевірити? Ми дивимося, що витрачаються кошти на дільницю 200 тисяч, наприклад, на дільницю колонка наша. Яку? Просимо, надайте контрагенту акти виконаних робіт і договор. Це мене вбиває, що немає. Він каже, що це мене дуже вбиває. Він каже за цю ротонду. Це не тільки ротонду. Біомікс, а вас що не смущає, що потрачено 600 чим-то тисяч налічкою у непонятного кого купили? А може вони купили і у нормального поставщика? Ну тільки чому за налічку в такій сумі? Ми ж повинні з'ясувати, як депутати, повинні з'ясувати? Повинні. Ми спрашуємо, запит робимо. Надайте нам інформацію, чому ви купуєте, в чому була необхідність купляти ежемесячно на суми там, по 50-60 тисяч за налічку у фірми там, ФОП Ліжньова. Спрошу, надайте нам цю ФОП, може її взагалі не існує. Тому що ми вели бесіду з працівниками ТОСа, вони взагалі не знають, що таке біомікс. Это вы уже после комиссии начали им там проводить инструктажи. Его в технологическом процессе нет. Вы понимаете, вы добавляете какой-то биомикс, ни с кем не согласовав. В технологический процесс его не вставили. Вы нарастили долг 33 миллиона гривен за 2 года. Вы можете его как-то опровергнуть? Или сказать, что это мы цифрами ошиблись? Вам Наталья Викторовна давала пояснение на це. Так а что мне ваше пояснение? Я беру 2 года назад беру борги. 31,5 миллионов. Беру сейчас 33,5. Я тоже жру борги на селе. Я вам объяснила, где а при чем тут на селе? Это ну, так тоже год. Долги на первое число, на это число. За 2 роки. Вы за накопили, 2 роки. На 2 роки вы накопили год, на 33 миллиона гривен. И долгов населения мы накопили тоже столько. И мы вам показывали, за счет чего? За счет чего? Мы вам говорим, за счет чего? Давайте, короче, голосовать. Давайте. Я вважаю за доцільне. Можна питання? 54. А чому зникла така ситуація по перешкодженню роботи комісії? Чому ви не дали доступ на котельню? От мені цікаво. Тому що регламентом Тернівської міської ради було визначено чіткі питання, на які ми повинні були надати відповідь. На ці питання ми відповіді надали. Вона к вам під'їхала. А то, що хоче комісія... Чому ви не допустили смотрите депутатів? От ми хотіли, я як депутат, яка теж не вийшла в комісію. Мені цікаво було знати, що на самом деле у вас відбувається. Чому ви препятствовали?
Ну, во-первых, потому что этого не было. Тимчасова комісія була виїзна на котельні. Якби ви звернулися до нас як депутат, як депутат міської ради, що я хочу прийти до вас на комісію. Подождите, за три неділі вам, по-моєму, предупредили, да, о том, что будет комиссия. Почему вы не дали доступ к котельні? Тому що це не передбачило регламентом Тернівської міської ради. Все. Тернівської міської ради. Ну ви затверджували регламент роботи комісії, правильно? Ви її затвердили. Робіть, працюйте згідно цього регламенту, так? А в чому взагалі проблема? Та проблеми немає. Чому депутат не мог попасти на об'єкт? Якщо б депутат захотів попасти на об'єкт, пожалуйста. Якщо подождіть, якщо комісія. Ні, ви не путайте комісію і депутата. А яка різниця? Ми ж депутати. Комісію депутата. Я дам відповідь, щоб ви розуміли. Я хочу піти. Ілі я не хочу піти. Да, це другого взагалі. Шановні депутати, ми тут обговорюємо, є якісь заперечення, там, які стосуються там, кількість використання солі, там, вапна, хлору, якісь технологічні процеси. Але ми не обговорюємо сам факт порушення законодавства. Це про публічні закупівлі, про факт використання грошей був непрозорий, був без проведення определенних закупівель. До определенного часу, наскільки я знаю, після звіту вашої комісії, то так. Він був. Тобто, деякий, порушення був. Деякий час, так, був. Але ж не 22-й. Коли комісія була, був про відкритість використання публічних коштів, факт. Порушення законодавства. Був? Був. Так. О чому ще можна говорити, скажіть? Все добре. Але за це, якщо є порушення, я ж не знаю, там немає. Ну, тоді я скажу по-другому, можна? От смотрите, всі порушення треба доказувати. Але мені вже доказувати нічого не треба. Кажіть законне існування, що ви мені оті згадуєте? Віталій, ну ви от чесно, ну ви вже... Тихо, ти вже говорив, ви десь висказали свої дела. Зачем? Ми говоримо о тому, що предприятие повищена планка, воно повинно прийшли, повинно будувати замдиректора по виробництву, повинно вводний інструктаж і первичний інструктаж. І, будь ласка, заходьте на підприємство. За два дні написав письмо від цієї комісії. Прошу вас надати нам можливість пройти всі інструктажі, назначити нам время, на коли ми можемо приїхати, і надати нам спеціаліста, який би мог би нас провести і показати. 10 число. Що 10 число? Ви знали вас. Какого числа? Ви писали какого числа? Виставлю сугубо свою думку. Я у вас перший раз. Можна встати, щоб ми... Ну, бачу цей трудом. Ну, можна пристати. Хотів звіт. Хотів звіт про власну роботу розповісти. Ну, я думаю, що це не коректно. Єдине, що скажу, що 8 грудня ми прийняли бюджет 24-го року. Він складає 8,6 мільярдів. Практично єдина класна, як у вас утвориться. Зауваження мої. Ну, про роботу депутатів та міської громади. Всі питання, моя думка, повинні вирішувати на комісіях. А на сесії читаємо зарплату міського голови на калькуляторі. Зачем це робиться на сесії? На сесії ми голосуємо чи да, чи ні. Я розумію, що міська громада не дає коректну інформацію, повну інформацію депутатам. І тому депутати починають воювати з міською радою. Я чув сьогодні цифри, граєте з цифрами, перший звіт, потім другий звіт. Ну, закупівля матеріалу проводилась без тендера та прозоро. Це факт? Факт. Є таке? Гроші виділені депутатами тратились некоректно, закупівлю матеріалу проводилися по трьохкратній ціні. Факт? Факт. Депутати виділили на ЖКП 56 мільйонів, рекордні 56 мільйонів. І всім було, нікому не було інтересно, куди ж вони витрачаються. Тільки купка депутатів підняла цей вопрос, це питання. По поводу некомпетентності, я зараз слухаю цю думку.
Та покажите вы депутатам эти материалы, и все вместе успокоится, и никто вам слова не скажет ничего. Мы 10 числа хотели... Те приходят, те не приходят, мы пускаем, не пускаем, я там не присутствовал. Без крика, пожалуйста. Ну, слышишь, что? Что 3 часа депутаты простояли под ТЖКП на котельне, и никого не пустили. У всего міста подозра, що ці матеріали були викрадені. Ну, це нормальна мисль для любого чоловіка в нашому місті. Чи не так? Це підозра. Це не факт. Покажіть матеріал вовремя і все місто успокоїться. Ви ж... Ми написали ви... Ви ж тут в цей залі зараз спорю з вами. Може, можна відповісти? Це місто, всьому місту вже цікаво, ці матеріали сподівалися. Можна відповісти? Навіщо ви це? Тобто, зараз ви маєте нам можливість... надати нам доступ. А тогда, когда я вам написал письмо, я же письмо написал вам за несколько дней, сказал, потом мы еще 3 письма писали. Каждый день мы писали на каждой комиссии. Может, еще раз попробуем? Ну давайте, Александр Васильевич, просим вас, пожалуйста, надайте нам возможность оглянуть тот-то товар. Відповідь така: у вас в рішенні нічого не прописано, поэтому идите десь там подальше. А потом через 20 дней вы такие: раз, ну хорошо, давайте мы вам что-то там надамо, и то там назначьте нам, кто с вами прийде, військовая администрация, фамилия, имя, отчество, в какой обуви вы прийдете, какая... ну это же такое... Прекратите это. Слово моя думка. Бюджет сегодня провалили только из-за того, что у всего места підозра в воровстве ТЖКП. Это моя судьба, я может ошибаюсь. Я говорю то, что я сегодня побачил. Мы заранее всех предупредили, мы заранее всех уведомили. С нами были и Владимир Васильевич, и Александр, и Светлана Александровна. Мы всех заранее предупредили. Мы оделись в определенной форме. Мы готовы были пройти любые инструктажи. Нам однозначно там блокаду выстроили? Нет. А что вы боялись там показать, я не понимаю. Это у вас было? Мы же не хотели. Ну как это вы не знали? Я не был в месте. Ну так и все, ваш руководитель. То есть если ваш руководитель позволяет себе нарушать законы депутатских полномочий. Нехай, я маю на увазі, нехай цим займаються органи правоохоронні. Ну а ви самі не понимаете, дадуть. Питання, що далі? Час покаже, а поки 3 крапки. Так. До речі, вітаємо нашого кабінетного героя Тернівки Віталія Тарелкіна з новою старою зарплатнею в 1,5 мільйона гривень. Сподіваємось, йому вистачить на все, що потрібно. Життя таке дороге нині. Все, кіна не буде. Електричество кончилось.